23 вересня у каплиці Вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах відбулася урочистість з обрядом представлення кандидата до свячень деаконату. Святу месу, під час якої семінарист Павло Бочкало визнав свою готовність прийняти дар таїнства священства першого ступеня, очолив єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Едвард Кава. Після літургії слова відбувся обряд, під час якого семінарист Павло засвідчив свою добру волю розпочати приготування до прийняття першого ступеня священства та бути вірним у своєму покликанні проголошувати добру новину і служити Христовій Церкві. Сьогодні, коли ми вшановуємо святого отця Піо, який є одним з найбільш таких сьогодні знаних святих не тільки в Римсько-католицькій церкві, але взагалі в світі дуже часто отець Піо є навіть і знаним посеред людей невіруючих. Саме через чуда, які Господь чини через нього. Колись, розмовляючи з одним з францисканців з Італії, кажу, що найбільше людей зараз їздить до Падуї. Він каже, вже ні, вже зараз їздить більше людей, які хочуть, як паломники, бути на місці, там, де був святий отець Піо. Там найбільше людей сьогодні мандрує, бо там дійсно Бог через отця Піо діє. Для нас це є приклад, що в наш час, бо отець Піо, можна сказати, є святим наших часів, можна дійсно насправді бути святим і за цю святість боротися. І це є насамперед, Павло, для тебе таке заохочення, запрошення, але також і перспектива, яку Бог перед тобою відкриває. Ми дуже часто обмежуємо своє мислення тільки виключно до тих етапів, які проходимо. Коли ми є в семінарії, нам треба здати сесію, дочекатися до прийняття сутанни, потім аколітату, лекторату, аколітату, кандидатури, діаконату і так етап за етапом ми наближаємося до священства. Потім стаємо священниками, міняємо місця, змінюємо парафії, раз кращі, раз, може, не зовсім такі, як ми хочемо, але етап за етапом. І ми дуже часто зосереджуємося на тих етапах, а не бачимо перспективи всього, що Бог нам об'являє. Найдорожчий сину, твої пастирі та вчителі, котрим доручено твоє приготування, а також інші, які тебе знають, дали про тебе добре свідчення, якому ми повністю довіряємо. Благословення на цього свого слугу, який прагне присвятитися служінню церкві. Просімо Бога, щоб він діяв як слуга церкви, який словом і прикладом має зміцнювати своїх братів у вірі та закликати їх до участі в Євхаристії. Сопричасникам Христових страждань він дарував здоров'я та свободу. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Благословенний ти, Господи Боже Всесвіту, бо з твоєї щедрості ми отримали вино. І дав своїм учням, кажучи, беріть і їжте з цього всі. Тобі, Боже, Отче всемогутній, Господи, я недостойний, щоб ти прийшов до мене. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Дякувати Господу Богу і Богородиці, виховательці священницьких покликань. Преосвященний Отче єпископе Едварде, дякую вам за те, що на кожному кроці нашого покликання ви нас завжди супроводжуєте, що ви нас зміцнюєте прикладом доброго пастиря. І дякую вам за проголошене слово. І обіцяю, що намагатимусь відповідати кожному заклику, який ви скерували до мене. Нехай вам Бог щедро благословить і зі свого боку запевняю вас в молитві. Дякую. Також хочу подякувати нашим отцям-вихователям за ваше нелегке служіння. Щиро вам дякую. Oh, I say.